Я отримав поранення в голову. Мене вертольотом привезли в Дніпропетров-Мєчнікова в лікарню. І там зустрів такого ангела, побачив білокуру таку медсестричку, яка бігала, допомагала всім. Він говорить, я хочу з вами познайомитися. Я була так наскільки зайнята роботою, я кажу, ви знаєте, ви сьогодні вже 20-й рік хочу познайомитися. Але в інших не було шансів. Наполегливий Юрій вирізнявся з-поміж інших, що й підкорило серце Юлії. У нього була така яскрава голуба, бірюзова така футболка, на ній був герб, написано «Душу тіло ми положимо за нашу свободу». Він такий був гарний, посміхався і не скажеш, що поранений. Це вже зараз подружжя згадує ті часи 15-го року дещо з посмішкою і воліли б їх забути. При згадці тих подій Юлія ледь стримує сльози. Проте минуле вони говорять дуже рідко і тільки в колі найближчих. Сьогодні завісу привідкрили і для нас. Після відпустки мене так красиво маршем. Ось твоя техніка, ось твій підрозділ. Їдеш красиво в Широкіно. Саме Широкіне стало, можна сказати, ключовим моментом у житті Юрія. Коли він отримав важке поранення в голову, дивом вижив. Тоді ще командир роти спецпризначення добровольчого батальйону «Донбас» не знав, що саме цей зловісний ворожий постріл снайпера стане початком нового етапу життя. Щасливого життя. Певний час, в той день не було вистрілів взагалі. Пострілу я не чув, це мені потім казали. Я тільки коли відчув удар сильний в голову, коли падав, там три думки було. Перша – снайпер, друга – попав, третя – я живий. Чоловік уже демобілізований, але за плечима у нього бойовий досвід ні в руку. Не давав спуску ворогу на Донеччині та Луганщині. Це Бахмутка, Мар'їнка, Іловайськ, 25-й та 31-й блокпости. Доля полону теж не оминула Юрія, як і бачити загибель своїх побратимів під час першого бойового хрещення в Іловайську. Виходили зеленим коридором. І дивлячись, яка була кількість військ, як їх кинули просто під розстріл, це був просто злив добровольців. Це реально хотіли просто всіх знищити. Скільки у вас тоді було? У нас був цілий батальйон, і з батальйону загинуло 103 чоловіка і 157 поранених, щоб ви розуміли. Серед них були мої друзі, звичайно. Як ми знали, яка до нас йде допомога, це було просто смішно. Я не знаю, як можна було тими військами. Хоча нам розповідають, що резерву в них не було, ну, люди добрі. Ми 25 серпня вже знали, що нас окружили, ну, зайшли російські війська. І до 29-го ми ще простояли 4 сутки, і за 4 сутки не прийнято було ніякого рішення. Та навіть на війні є місце для жартів та посмішок. А особливо, коли хочеться показати по той бік, хто тут господар. 9 травня 15-го року ми в Широкіно винесли величезні там 90-ваттні колонки багато, і включили гімн України, їм 6-й ранку, як положено. Ні наступу, нічого, послухали гімн України і мовчки просиділи. Які були випадки. Навіть вони не перебивали гімн, ні, вислухали. Ні, не перебивали, вислухали до кінця, все як положено. Зараз у подружжя учасника бойових дій Юрія та лікаря Юлії спокійне життя на Закарпаття. Живуть тут, хоч і родом не звідси. Тут зіграли весілля у закарпатських традиціях, виховують маленького Михайлика. Його і головне, як кажуть, війна залишилася на війні, а вдома завжди підтримують одне одного. Я пишаюся своїм чоловіком, тому що він великий молодець, він пішов захищати нашу країну, він пішов добровольцем. Це не тому, що його воєнкомат прозвав чи ще щось, це його була ініціатива. У День захисника України хочеться сказати просте дякую за мужність та наше мирне небо. З Днем захисника вітчизни, щоб були відважні, щоб були мужні, сильні. Це потрібне свято, це свято українського козацтва, також це свято покрови Святої Богородиці. Покрова і визначено це свято 14 жовтня як День захисника України. В цей день бажаю всім сили духу, віри в нашу перемогу, міцного здоров'я, злагоди. Слава Україні! Щоб це наше АТО було все-таки не марним, і що ми все-таки будемо жити дійсно в достойній європейській країні. Така є мрія, реально мрія, щоб наш син жив в країні, де немає тої корупції, де не кум, брат, сват, а де розум цінується, а дружба поважається.